Доброго здоров'я усім, хто у цій порі разом із телеканалом «Поділля Центр» на часі тема. І сьогодні ми говоримо про те, що необхідно зробити в краї, аби зарплата виплачувалася в повному обсязі, в законодавчо встановлених розмірах, принаймні не менша за мінімальну. Як наші посадовці, в який спосіб контролюють ці процеси, яка ситуація загалом із рівнем зарплати в нашому краї, і яким чином новації мають посприяти тому, щоб заробітна плата виплачувалася вчасно всім і від того наповнювався і місцевий бюджет, і казна на рівні держави, а відтак через податки, через цільові програми ці кошти поверталися назад в міста, містечка, невеличкі села, а результат від ефективного впровадження цих коштів відчули кожен із нас. Це тема Яна Бендюх, переклад на жестову мову Ольги Рибак, а сьогодні у нас у студії гості, які безпосередньо дотичні до вирішення питання з легалізації зарплати, контролю за тим, аби вона виплачувалася вчасно. Отже, знайомтеся. Начальник управління податків і зборів з фізичних осіб Головного управління Державної фіскальної служби у Хмельницькій області Валерій Петрович Дзюблюк та Віталій Олександрович Роздорожний, заступник начальника відділу з питань додержання законодавства про працю управління Держпраці у Хмельницькій області. Доброго здоров'я, шановні гості. Власне, якщо поглянути на ситуацію, яка склалася в нашому краї, чи можемо ми сьогодні говорити про принаймні ту середню зарплату, яку отримують наші громадяни, наші люди, зайняті в всіх сферах народного господарства, яка вона, на якому рівні, якщо і загалом, якщо поглянути в розрізі у тих доходів, які отримують громадяни України загалом? Зарплаті, якщо я можу сказати тільки відносно надходження податків і зборів, які поступають із заробітної плати, тому що по звітності, яка є в фіскальній службі, тут не враховуються суб'єкти господарювання, великі платники податків, центральні офіси, які знаходяться в Києві, в Харкові, у Львові. От тому я можу сказати тільки, що от вже ми бачимо лютий місяць, половину майже. І ми бачимо очікування надходження по податку з доходів фізичних осіб. Темп росту до відповідного періоду минулого року, лютий місяць, приблизно вже маємо 140-142%. Тобто, якщо росте надходження податку, відповідно, мабуть, і все-таки роботодавці очікують і декларують виплату заробітної плати все-таки більше, ну, значно більше, ніж у відповідному періоді минулого року. Відповідно, і до державного бюджету йде розщеплення, і військовий збір, тобто всі збори, податки, які прив'язані до заробітної плати. Скажіть, будь ласка, які були прогнозовані показники? Мінімалка зросла вдвічі. Здавалося б, мав би зрости, і цей темп зростання мав би бути не 142, а щонайменше вдвічі, чи ні? Ні, ну справа в тому, що так порівнювати не зовсім доречно, тому що в нас же ж в попередньому періоді не всі виплачували мінімальну заробітну плату. Тобто, якби всі виплачували мінімальну, а зараз збільшилося, то може і в два рази бути, але ж в нас, на жаль, як дякувати Богу, як то кажуть, є підприємства, які виплачують солідну заробітну плату, тому в них тут не сильно відчулося зараз. Тобто підвищення для тих, хто мав більше, ніж 3200, суттєво не відчулося. Так. Тобто тут підвищення теоретично має бути тільки в тих, хто отримує мінімальні гарантії. Але врахуйте, що податкова соціальна пільга також виросла, хоча вона і прив'язана до прожиткового мінімуму. От, і ну, вона частину заробітної плати, яка дає ріст в вигляді в податках, так, якщо подивитися так, ну, теоретично, то воно все рівно зменшує. Дякую за відповідь. Власне, що про необхідність виплати зарплат і додержання законодавства в сфері оплати праці говорять у міністерських кріслах коментар глави уряду, і далі продовжимо розмову. Одне з ключових завдань на 2017 рік – це вищі заробітні плати для українців. І той крок, який ми зробили з 2017 року і підвищили вдвічі мінімальну заробітну плату
від 1600 гривень до 3200 – це перші кроки, які ми робимо для відновлення справедливості по відношенню до працюючих громадян України. І це стосується не тільки мінімальної заробітної плати. Це стосується і єдиного тарифного розряду, який є основою для нарахування заробітної плати в бюджетній сфері. І з 1 січня він вже дорівнює 1600 гривень. Ну і також рішення, які дозволили нам до 50% підняти заробітну плату українському вчителю, до 30% українському лікарю, збільшити майже в середньому на 2000 гривень заробітну плату для кожного українського МНСника і забезпечувати в тому числі всі виплати, які необхідні, які передбачені бюджетом і до інших сфер, і сфер безпеки, і оборони, і багатьох інших напрямків. На превеликий жаль, те, що я бачу, що деякі колеги, якщо можна їх так назвати, критикують підвищення заробітної плати вдвічі з 1600 до 3200. У мене питання, у совісті є в цих людей? Як можна критикувати те, що дає можливість людям врешті-решт розпочати отримувати заробітну плату, яка наближатись буде до необхідних розмірів? Тому я ще раз хочу наголосити, наше завдання на 2017 рік в роботі кожного міністерства, кожного міністра розвиток економіки і визначення засад для підвищення заробітних плат для українців. От якої б сфери це не стосувалося. Тому я дав доручення профільному віце-прем'єр-міністру Павлу Розенка, і він вже предметно цим питанням займається. Створені групи, які будуть чітко моніторити ситуацію. Як людям нараховується заробітна плата? Як вона сплачується? Найближчим часом ми зробимо комунікаційні можливості, щоб люди нам повідомляли конкретно, де, на якому підприємстві не виплачується заробітна плата, не дай Бог. Або занижується, або приховується. І ми будемо дуже чітко реагувати, тому що в областях і в містах буде створено спеціальні робочі групи, які за перший період часу будуть відслідковувати і допомагати відновлювати справедливість на місцях. Тому щотижнево я прошу і мене інформувати по конкретним цифрам, і я буду інформувати країну, що, де і як відбувається з виплатою заробітної плати. Скажіть, будь ласка, от заяви на рівні уряду озвучені, а що відбувається в нас? Як ситуація моніториться, яким чином здійснюється оцей контроль і як, скажімо, з якою періодичністю? Ситуація в області побудована в цьому напрямку наступним чином. Ну, як сказав прем'єр-міністр, в кожному регіоні, не тільки на обласному рівні, а на рівні регіонів, тобто районів і міст, мають діяти робочі групи з питань дотримання рівня мінімальної заробітної плати. На території області такі робочі групи створені в кожному регіоні вже. Є такі дані, відбувалися так звані заслуховування районів, результати роботи за попередній рік і оцінювалися також ситуація щодо діяльності цих робочих груп, щоб оперативно реагували на всі ці факти і повідомляли про такі факти управління Держпраці в області з метою перевірки таких фактів. Слід сказати, що по ситуації з мінімальною заробітною платою є як щотижневий звіт, який надсилається до Міністерства соціальної політики, дані збираються з області, також є і щоденний звіт за результатами звернень, які надходять з урядової гарячої лінії і письмових звернень, власне, самих працівників, які вважають, що їхні права порушені. Як часто наші громадяни звертають на це увагу і, скажімо, минуючи урядові чиновницькі кабінети в області, відразу телефонують на гарячу лінію, шукаючи правди в високих кабінетах?
Ну, як правило, громадяни з питань порушення трудового законодавства звертаються заявами в письмовому вигляді. Буває також і особистий прийом керівництва управління Держпраці в області. І останнім часом, це з кінець січня і фактично по даний час, щоденно надходить 5-10 звернень по Хмельницькій області на урядову гарячу лінію з питань або роз'яснення по рівню мінімальної заробітної плати як для роботодавців, або найманих працівників, які вважають, що їхні права порушено або не дотримано. Валерій Петрович, я знаю, що ви частий учасник багатьох таких комісій, засідань, заслуховувань. Не перший рік працюєте в фіскальній службі. Результативність оцих от заслуховувань, чи то тих, хто не платить, вчасно не сплачує зарплату, невчасно сплачує податки. Що змінилося в підходах до вирішення цих проблем? Адже і виплата мінімальної зарплати або зарплати нижче законодавчо встановленого рівня, і виплата зарплати не в повному обсязі, і затримка з виплатою зарплат – це проблеми, які чи то з об'єктивних, чи то з суб'єктивних причин вже останні щонайменше 20 років, навіть більше вже, 25 турбують і так суттєво б'ють по гаманцях наших громадян. Головне, що я вам хочу сказати, що те, що дійсно зараз от практично на 180 градусів перепрофілювалося відношення держави, на мою думку, так, і контролюючих органів, я маю на увазі фіскальні служби, щодо заходів, які потрібно впливати до порушників, ну, не до порушників, а до потенційних порушників законодавства. Це, зокрема, ті, які плачують тіньову заробітну плату, нижче мінімальної. Чим це виражено? Виражено тим, що, мабуть, вже всі знають, що контрольні функції у фіскальній службі передано повністю на обласний підрозділ, обласний рівень. Тобто в районах підрозділів контрольно-перевірочної роботи вже немає. Абсолютно. Це одне. Інше все-таки, от ви правду сказали, що ходжу я по цих комісіях, по цих засіданнях, по цих радах, семінари, які організовуємо ми з керівниками територіальних громад, адміністраціями, радами районів. Порівняно з тим, як раніше було, що всі казали, що це робота податкової служби. А от зараз, розумієте, якось так от відчувається навіть з трибуни чи в залі, що керівники громад і очільники територіальних громад і рад міст, вони вже потрохи починають перейматися і розуміти, що ті кошти, які крутяться в тіні, це в основному це місцевий гроші, бюджет. Так. Гроші це місцевого гроші. Бюджету. Це їхні гроші. І вже коли читаєш семінар, то вже нема таких от в залі виступів. А чого ви нам розказуєте про перекладаєте свою роботу? Так? Так. Тобто люди вже цікавляться. А от дуже часто питання керівників: от підскажіть, як нам знайти, де тіньова зарплата? І от розказуєш самі прості питання, які навіть не треба виходити на об'єкт. Абсолютно. Просто кабінетним аудитом це все доволі нескладно вираховувати. До речі, ви передали моє запитання. Часто можна почути міф, що податківці приходять на перевірку відразу, щоб знайти, і якщо вже прийшли на перевірку, значить 100% будуть знайдені порушення. Разом з тим, чи справді потрібно йти на перевірку, і як часто податкова ходить до тих, хто справно сплачує податки, в кого їхні ділові зв'язки не викликають сумніву, в кого чиста репутація, в кого дотримана той рівень мінімальної зарплати, навіть якщо він на рівні мінімальному, але вчасно сплачується? Я взагалі думав, чи говорити за це, чи ні, але ви нібито задали питання те, в якому я форматі вагався. От дивіться, для того, як часто ходить фіскальна служба на перевірки, я вам назву такі конкретні дві цифри. Приватних підприємців в середньому у нас, ну, так от зараз на сьогоднішній день, є біля 50 тисяч. В національний план перевірок ми включили 23 підприємця. А тепер зробіть самі висновки, часто чи не часто ходять на перевірку. Більше того, мораторію вже немає, як то було раніше, дійсно, мораторію вже немає по контролюючих органах, ми маємо право, підстави ходити на перевірку, хоча підстави щодо перевірки податку на доходи фізичних осіб та тіньова зайнятість, пенсійний фонд, це ми і раніше все робили, але зараз підстав цих немає.
Верніше, обмежень відносно цих перевірок немає. Тому в цьому році, скажу, ми вже зробили 4 перевірки планових, всього-навсього, вже за півтора місяця 4 планових перевірки. То нарахування є. Є, значить, як ми відбираємо, як ви кажете, це дуже все просто. Ви знаєте, що, ну, так от часто говориться, навіть по телебаченню, що по фіскальній службі на сьогоднішній день найбільша база є інформаційна база відносно платників податків. Тому ми перед тим, як іти, як формувати план, який, до речі, вже згідно змін до кодексу, буде раз на рік формуватися, от в подальшому вже, і буде відкрито на сайті міністерства. Тобто кожен підприємець може зайти з тих 50 тисяч і поцікавитися, так, чи я є в плані перевірки. Так, точно. І якщо до моменту перевірки в мене є ще час підготуватися і виправити всі огріхи, які в мене, якщо раптом були, так? Питань нема. Тільки тоді, більше того, якщо він ще й сам собі, сам донарахує собі штрафну санкцію і пеню, ну, як правило, порушення яке? Несвоєчасне перерахування податку на доходи і ЄСВ, соціального внеску, пенсійне маю на увазі, то тут взагалі нам робити немає що. Ми це зразу по базі даних бачимо, що людина вже сплатила, от, і туди нема чого йти. Тобто навіть тому, якщо він в плані перевірки, але знаючи всі свої огріхи, він виправить до моменту перевірки. Так. Всі, там, всі питання там свої закриє, не питання, ніхто до нього в гості не конкретний ходить. Конкретний приклад. Ну, трошки таку відкрию, таку, ну, вона не таємниця, але, в принципі, це наша робота. Минулої неділі мала розпочатися перевірка юридичної особи, де ми бачимо, що заробітну плату нараховано виплачували, ПДФО не сплачували, податок на доход. Керівник звернувся, каже, дайте нам 2 неділі фору. Ну, вибачте, значить, часу, власне, і так. Ми самі дали. Приходить і каже, я чесно скажу, я хочу заплатити все те, що я не сплатив, я знаю, що я порушив. Я хочу сплатити податки, каже, ну, а ви вже прийдете, пеню і штраф донаргуйте. Ми на 2 неділі відтермінували цю перевірку, через тиждень почнемо. Який штраф, а якщо сплати сам штраф, там взагалі буде довідка. Скажіть, будь ласка, Віталію Олександровичу, як ситуація з управлінням Держпраці? Тут зрозуміло. У вас перевірки, свого часу були, був мораторій, відмінений мораторій, є планові, є позапланові. В якому випадку ви йдете на перевірку або ж здійснюєте ті нарахування тих фінансових санкцій за невиплату зарплати? З огляду на те, що наприкінці минулого року було ухвалено низку змін до законодавства, які суттєво збільшили оті фінансові санкції. Якщо фіскальна служба, там начебто ніяких таких суттєвих змін не відбулося, а в цій царині відбулося. І, мабуть, найбільше критики у підприємців і застережень виникають саме можливий прихід інспектора з праці. Мабуть, розпочну свою відповідь наступним чином. Законодавчо, в доповнення того, що сказав Валерій Петрович, законодавчо закріплено є те, що для контролюючих органів заборонено вимагати від підлеглих працівників, інспекторів, наприклад, праці, показники, відсотки реагувань до проведених перевірок. Тобто це є чітка норма законодавча вже, яку зобов'язані будь-який контролюючий орган, який підлягає під дію закону про здійснення нагляду контролю в сфері господарської діяльності, повинен дотримуватися цієї норми. Що я хочу сказати, неодноразово вже під час наради, під час заслуховування підприємств і так далі звучало, ну, певне обурення таке з приводу оцих великих штрафів, які непомірні навіть в порівнянні з тими покараннями, які містяться в кримінальному кодексі, деколи сума штрафів цих в рази більша, ніж передбачена кримінальним кодексом за порушення трудового законодавства. 3200 гривень – це зарплата. Найменший штраф на сьогодні який? Будь-яке порушення по трудовому законодавстві, чи то може навіть бути відсутність підпису, наприклад, в книзі реєстрації обліку руху трудових книжок, тягне за собою накладення фінансової санкції, ну там певна процедура, вона ця санкція не відразу накладається, заслуховується, приймаються документи всі від порушника, який допустив таке порушення і так далі. Але ця санкція накладається, це 3200, тобто розмір мінімальної заробітної. Там кратність йде в фінансових санкціях до рівня мінімальної заробітної плати. В зв'язку з тим, що... Тобто найменший штраф
3200, так. А найбільший? Найбільший, ну, в принципі, я вам скажу так, що обмеження немає, оскільки є за певні види правопорушень певні штрафи. Тобто на одне підприємство, якщо воно, наприклад, використовує працю неоформлених працівників, є затримки з виплати заробітної плати понад один місяць, або порушені ще при цьому права, наприклад, мобілізованих працівників, на яких поширюється дія закону про військову службу і військовий обов'язок, за кожен з цих видів порушень окрема фінансова санкція. Тобто, фактично, може бути, якщо це такий дійсно грубий порушник, який свідомо не дотримується трудового законодавства, може бути декілька фінансових санкцій. За неоформлення трудових відносин з працівником, за кожного працівника, відносно якого вчинене таке правопорушення, або не в повній мірі відображена та реальна заробітна плата, яку отримував працівник, санкція – це 30 мінімальних заробітних плат, еквівалент – це, виходить, 96 тисяч за кожного неоформленого працівника. І з 1 січня з'явилася нова санкція – це за недопуск до перевірки взагалі інспектора праці з будь-яких питань. Це 3 мінімальні заробітні плати – це 9600. За недопуск поки що таких санкцій не було. Тобто всі ті перевірки, які в нас були, і планові, і позапланові – були допуски, тобто роботодавці розуміють, що вони самі себе наражають на санкції. В продовження, за яких умов інспектор з праці має право зайти на підприємство? І Валерій Петрович зазначив, 50 тисяч підприємців, 23 попали в планову перевірку. За перший квартал. За перший квартал. Так, ну, по наших питаннях по трудовому законодавству щомісячно, ну, план, так як сказав Валерій Петрович, на рік в нас затверджено, з цим планом можна ознайомитися на нашому сайті і взагалі є на сайті Державної служби України з питань праці, в цілому по Україні такий план. Орієнтовно 20-23 підприємства у нас щомісячно підлягають перевіркам з питань дотримання законодавства по працю. Про підстави для перевірок. Планові перевірки проводяться з повідомленням при наявності в переліку тих суб'єктів господарювання, які попали в план комплексних перевірок, проводяться планові перевірки з повідомленням за 10 днів про початок такої перевірки, у терміни, які передбачені законодавчим для таких категорій працівників. І хочу сказати, що позапланові перевірки завжди проводяться у нас підстав. Не може бути самовільно інспектор праці піти на перевірку. Це має бути або письмове звернення, або звернення на урядову гарячу лінію, або по угоді про співпрацю якраз з фіскальною службою. У нас є угода із пенсійним фондом. Угода є, де ми проводимо якраз той моніторинг, який дозволяє відслідкувати або не виплату в повній мірі індексації заробітної плати, або не до кінця оформлення трудових відносин, не дотримання, наприклад, процедури повідомлення фіскальної служби до початку роботи про оформлення трудових відносин. І це може бути інформація правоохоронних органів, якщо в рамках або кримінальної справи, або порушеного кримінального провадження доручається проведення перевірки з визначених питань відносно конкретних фактів порушення. Тобто, якщо немає конкретики порушення, відносно яких працівників це допущено, або за який період допущено, вищестоящий орган нам не дає згоду на проведення перевірки позапланової. І ми в такому випадку не маємо права взагалі вийти на перевірку. Тобто, або це звернулася фізособа з заявою безпосередньо до вас, або вона зателефонувала на урядову лінію, або фіскальна служба побачила, що виник сумнів щодо надходження тих чи інших податків, або пенсійний, так? Не зовсім податки, податки ми контролюємо. Якщо ми маємо явну інформацію, в основному це коли люди звертаються. Що так і так, за такою-то адресою, ну, не оформлені, чи там я працював не оформлено. У нас запроваджено зараз щомісячні звірки з інспекцією праці. І ці щомісячні звірки йдуть на Київ, на головне управління ДФС України, де чітко ми вказуємо прізвище, ім'я, по батькові, кого виявили, про суб'єкта вся інформація, коли передана інформація туди. Тобто у нас повний зв'язок. Якщо ми вже встановили, що платником не сплачено податки, то відповідно реагування на те, що там не оформлені люди, у нас по акту звірки передається щомісячно на інспекцію праці. У нас така от повністю тут зв'язки тут на все. Скажіть, будь ласка, чи можемо говорити про те, що вже за січень і за невеличкі, за першу декаду лютого в нас частина людей, частина підприємців усвідомили, що їм дешевше оформити своїх працівників, аніж
дочекатися отих суттєвих фінансових санкцій, штрафів і пені від ДФС, а скількох прийшлося, скажімо, витягувати з тіні? Ну, на мою думку, все-таки, звертаючись до того, що я спочатку сказав, все-таки усвідомлюють. Інформацію відносно того, хто усвідомив, хто не усвідомив, я маю на увазі не конкретно, можна хоча й конкретно, а в масштабах області в цифрах. Ми будемо бачити після 20 лютого, коли платники подадуть звітність нам, 20 лютого, останній термін, за січень місяць. І ми вже тоді побачимо січень, ну, стартовий місяць, хоча він і не показовий січень місяць, не думаю, багато що січень... свят. Так. Угу. Але 20-го числа місяця наступного за звітним ми цю інформацію кожен раз і фонд оплати праці бачимо, і середньомісячна заробітна плата по тих суб'єктах, які в нас в області сплачують ЄСВ. Тобто цю інформацію ми вже бачимо. І можемо вже наступні разом передачі. З тим, щотижневий, щодекадний моніторинг показує вже от до яких, можливо, галузей економіки, або ж до яких підприємств найбільше на сьогодні запитань? Ну, насправді, і коли був прийнятий закон, так від 6 грудня, яким запроваджено, зокрема, зміни і щодо цих великих розмірів санкцій, і були внесені зміни в закон про оплату праці, де взагалі було змінено систему оплати праці, підходи до системи оплати праці і зміни, що стосуються складових мінімальної заробітної плати, то хочу відзначити, що при спілкуванні, зокрема, наприклад, по місту Хмельницькому комісія працює, я в складі цієї комісії хочу сказати, що багато підприємців, ми запитуємо просто, як ви перейшли на цю мінімальну заробітну плату 3200, чи далося вам це легко? Всі кажуть, в принципі, що це важко і скрутно і так далі, але разом з тим всі розуміють, що ну, потрібно дотримуватися того рівня, який є передбачений, і ну, особливих проблем ну, немає значної кількості якихось таких порушень щодо мінімального рівня заробітної плати. За січень місяць я скажу, що в нас не було такого факту, де зафіксовано, що якийсь роботодавець свідомо допустив порушення мінімальних заробітних плат. І як, користуючись нагодою, хочу звернутися до працівників, оскільки часто недобросовісні роботодавці пропонують працівникові перейти на так званий неповний робочий час, написати заяву про це. Така заява, в принципі, є законною, якщо це є власне бажання, внутрішнє спонукання самого працівника викликана тим, що він ну, не встигає щось зробити там і так далі. Але якщо це було під примусом, то в жодному разі не йти на такі поступки і не писати працівникам самим заяви про перехід на неповний робочий час, оскільки ну, роботодавець таким чином хоче мінімізувати свої витрати на оплату праці безпосередньо для самого працівника. Якщо говорити про сплату єдиного соціального внеску і сплату податків, то в принципі він нічого роботодавець в цьому плані фактично не виграє. А от зекономити там на якихось декілька сотень гривень на виплату тої заробітної плати, для чого, в принципі, було піднято рівень мінімальної заробітної плати двічі, щоб ті незахищені верстви населення, в яких була і до цього мінімальна заробітна плата, щоб купівельна спроможність хоч трошки змінилася в кращу сторону. І якщо працівники самі напишуть заяву про перехід на неповний робочий час, вони себе позбавляють навіть в судовому порядку захистити своє право в подальшому, якщо буде така власноручно написана заява. Валерію Петровичу, власне, в продовження теми. Так, я думав це доповнити, але вже колега вже сам сказав, що дійсно роботодавець нічого в цьому не виграє, тому що ще з минулого року, ще раніше було внесено зміни до законодавства, де написано, що якщо роботодавець виплачує заробітну плату, так звані напівставки, тобто не в повному об'ємі, значить він все рівно доплачує єдиний соціальний внесок до із розрахунку мінімальної заробітної плати. Тобто тих самих 704, чи він виплачує людині 500 гривень заробітної плати, чи 3200, він все рівно сплатить 704 гривні єдиного соціального внеску. Все. Інакшого тут не може бути. Скажіть, будь ласка, разом з тим, які відбулися ще законодавчі зміни і чому так багато заяв на різному рівні звучало з приводу того, що малі підприємці, дрібний бізнес активно йде в тінь, і чи справді це так? І скасовує оті свої дозвільні документи на
дозвіл, по суті, займатися підприємницькою діяльністю. Яка картина в нас в області і що є насправді? Насправді, я вам що скажу, значить, той, хто із великого бізнесу... Хто показував? Ну, люди доходи, так? Так, так. Угу. Вони прекрасно розуміють, чому іменно, чим оце от було визвано. По-перше, значить, це визвано тим, що платники, приватні підприємці, які подають нульову декларацію річну, тобто фактично зареєстрований підприємцем, але нібито нічого не зробив, а може дійсно нічого не робив, щомісячно все одно згідно законодавства має платити 704 гривні. Ну, ми їх так називали сплячі партизани, тобто ті, які зареєструвався, а може щось треба буде колись. Угу. Але така категорія людей є, звичайно, їх значно більше, ну, переважна більшість. Але, на жаль, цю систему використовували суб'єкти господарювання для мінімізації податків. Він своїх найманих працівників реєстрував приватними підприємцями на загальній системі оподаткування. Бо якщо єдинщик, то будеш платити все рівно. На загальній системі оподаткування. І тебе податково перевірило за рік? Ні. Ага, подаєш річну декларацію з нульовими звітами, подав і все. Розумієш? Тобто, хоча по документах він з єдинщиком товар прокручувався для того, щоб зробити, як то кажуть, буферну зону для мінімізації податків. Виробництво, собівартість якогось такий товару. Такий собі офшор всередині. Так. Він продає підприємцю поки, щоб накладні випасти по 15 гривень, підприємець продає по 20 гривень, ніхто нічого не перевірив, ніхто нічого не зловив, товар пішов на ринку, от він собі відкат пішов і все. Тому, в першу чергу, от це було зроблено з цією метою. Що по області? Да, по області ми на сьогоднішній день маємо, значить, було 16 тисяч таких от приватних підприємців, які знялися, нульовики так звані, які знялися, які потрібно знятися з обліку. Хочу що сказати, значить, в першу чергу ці підприємці повинні знятися в державного реєстратора, а фіскальна служба вже після у випадку необхідності проведення перевірки, проведе перевірки і вже зніме його по обліку фіскальних органах. Але вже оцих 704 гривні, якщо припинив реєстрацію, державну реєстрацію підприємця, вже платити не потрібно. Разом з тим, варто зауважити, що ті люди, які оцей не будуть сплачувати цей податок, чого вони позбавляються в такому разі? Ви маєте на увазі підприємці? Так. А людина, ну, він не сплачує. Нічого не буде. Звичайно. Виходить на пенсію, приходить вік соціальний, там, якщо по віку вже прийшло, і соціальна там допомога якась є, пенсійний соцзахист платить. Тобто ці 714 гривень, 704. В них 704 гривні. В них входить майбутня пенсія, так? Так. Це в них входить лікарняний. Так. Частково. Так. Не дай Бог, якщо випадку, по нещасному випадку, по соціальному страхуванню. Це то, що йде розщеплення цієї суми на ті соціальні фонди, які є в нас в державі. Повертаючись до перевірок, дуже багато критик було щодо зміни, власне, за яку ви, про яку ви зазначили, Віталію Олександровичу, щодо штрафу, вірніше, фінансової санкції за недопуск інспектора до перевірки. Мовляв, ну, такі були перестороги, що прийде інспектор, буде обідня перерва чи якийсь переоблік, а він відразу напише акт, що його не допустили, і далі чекай штрафу в 3 мінімальні зарплати. Ну, по-перше, цей штраф 320 тисяч гривень за недопуск до перевірки, яка розпочата і проводиться з питань оформлення трудових відносин або вчинення перешкод у проведенні такої перевірки. А якщо говорити про цей штраф, то за січень місяць по Україні ні одного штрафа точно такого не було накладено. І, в принципі, я думаю, що і самі інспектори праці розуміють цю ситуацію, і роботодавці розуміють ситуацію, що накладення великих цих грандіозних штрафів, воно не призведе до того, що більше працівників буде працювати, більше внесків буде і податків сплачуватися в державний бюджет і так далі. Тобто держава, ну і контролюючі органи не зацікавлені в тому, щоб масово всіх оштрафувати і так далі. Ці штрафи, які будуть застосовуватися, як показує практика
Наприклад, доволі непогані були співпраця в нас налагоджена з фіскальною службою по там, де в ході перевірок фіскальної служби були виявлялись факти неоформлених трудових відносин. Ці матеріали були передавалися в встановленому порядку в управління Держпраці, проводилися перевірки по цьому, ще раз опитувалися і працівники, і роботодавці, і так далі. І тільки ті, які на момент перевірки вже повторної, виходить, після того, як фіскальна перевірила і перевірила управління, які не погодилися сплатити ці єдиний соціальний внесок і податки за цих працівників, і, по-перше, оформити цих працівників, відносно яких є інформація, що вони були не оформлені, тільки по тих фактах накладалися великі штрафи. І, зокрема, за результатами перевірки, яка проведена в грудні, в січні був накладений штраф 7 неоформлених працівників по місту Хмельницькому, якраз за матеріалом фіскальної служби. Це 336 тисяч гривень на підприємця. Ну, це підприємець свідомо, йому і роз'яснювали і в ході перевірки і так далі, щоб просто оформили в установленому порядку і сплатили всі необхідні кошти за той проміжок часу, який працювали ці працівники. Роботодавець свідомо сказав, що я знаю, що я ніякої відповідальності не буду за це нести, в мене є адвокати, юристи, які відстоять моє право. Разом з тим, не завжди є судові рішення, які також пов'язані з оскарженням таких подібних дій інспекторів праці, які набрали вже чинності ці судові рішення, де підтверджена правомірність дій інспектора, там і по 90 тисяч штрафи і так далі. Але це одиничні випадки. Таких штрафів обмаль було протягом, на жаль, не взяв з собою статистичні дані, всього 58 суб'єктів господарювання за минулий рік, за 16 рік допустили порушення з питань порядку оформлення трудових відносин. І цих штрафів великих насправді було не так-то багато. І їхня основна роль, як моє бачення, як представника управління Держпраці, це попереджування відносно інших підприємців і роботодавців. Тобто показовість, так? Так, роботодавців, які реально побачать, що якщо в сусіда була неоформлені люди і його оштрафували, і судом підтверджено те, що його оштрафували, то може краще я оформлю цих людей до того моменту перевірки. Я буду, якщо вони дійсно там працюють не до кінця оформлені або отримують заробітну плату більшу, ніж та, яка відображається по звітності. Можливо, таким чином будуть діяти роботодавці після як наслідок оцих санкцій. І ще раз хочу наголосити, що штрафи, великі штрафи за порушення трудового законодавства, вони не носять масовий характер і не є самоціллю для контролюючого органу. Ніяких планів там по наповненню бюджету цими штрафами немає і бути не може. Загалом, якщо говорити про управління Держпраці в Хмельницькій області, за вже цих січень місяць, за оцю першу декаду лютого, які насамперед тривожні дзвінки до вас надходять? І чи доводилося вже виходити на такі суттєві перевірки з огляду на досить жорстке законодавство по відношенню до тих, хто порушує права людей на гідну оплату праці? За січень я вже казав, який штраф, бо були суттєві там штрафи, що накладені. З приводу звернень самих працівників і взагалі підстав для проведення перевірок, то багато працівників звертаються з того приводу, що, по-перше, змінилися принципи нарахування заробітної плати з 1 січня, і не всі працівники розуміють, чому не піднято, наприклад, посадовий оклад до рівня 3200. Угу. Виходячи з тих законодавчих змін, які були, посадовий оклад має бути не нижче 1600 гривень, і так далі, як там дозволяє можливість роботодавцю встановлювати. Тобто інформація, яка йде про те, що мінімальна має 3200 бути, що це ще з неї мають бути сплачені податки, що 3200 – це не чиста, скажімо так, зарплата, оце ті нюанси, які, тобто, неправильна подача інформації. Так, от фактично працівники за січень отримали заробітну плату, і вони не зрозуміли, вони собі прорахували, прорахували, що в них має бути оклад 3200 і всякі надбавки і так далі. Разом з тим змінився трошки принцип, що входить у мінімальний розмір заробітної плати. Зокрема, не входить доплата за нічні роботи, за надурочні роботи. Це премії до святкових і ювілейних дат. І доплати за роботу в несприятливих умовах праці та підвищеного ризику для здоров'я.
Тобто це ці доплати, які повинні виплачуватися понад рівень мінімальної заробітної плати, який законодавчо встановлений. Ну, є ще питання. А разом з тим є розмір найнижчого тарифного розряду, так? Тобто ці питання... Так, так. І просто вже, коли надсилаємо роз'яснення працівникові, вже трошки проясняється ситуація для самого працівника, що це не обов'язково є порушенням трудових прав його роботодавцем. Дякую вам за відповідь. Власне, про необхідність виплати зарплати у законодавчо встановлених межах йшлося і на одному із засідань у облдержадміністрації, власне, представників виконавчої гілки влади на рівні нашого краю. Прошу, будь ласка, сюжет, і далі продовжимо. Роботодавці Хмельниччини мають неухильно виконувати законодавство щодо забезпечення мінімальної заробітної плати. На цьому під час розширеного засідання колегії наголосив голова Хмельницької обласної державної адміністрації Олександр Корнійчук. Для цього необхідно пам'ятати, що перевірки, штрафи не повинні стати основною формою так званої співпраці між владою та бізнесом. З одного боку має бути діалог, допомога, а з іншої вимога чіткого дотримання законодавства. Це означає, єдине, з 1 січня кожен громадянин України не має отримувати менше, ніж 3200 гривень. І такі перші виплати вже почали отримувати, зокрема, працівники бюджетної сфери області. Аванс ми виплатили, виконали постанову всі обласні заклади охорони здоров'я, а також райони. За оперативною інформацією, по бюджетній сфері в області вже нараховано заробітну плату в обсязі 75,5% від потреби. При цьому посадовці наголошують на недопущенні скорочення працівників або ж переведення їх на неповний робочий день. Навіть якщо це скорочення, то потрібно робити спільно з головним розпорядником коштів. Треба створити комісію і підходити до цього цивілізовано. Власне, на сьогоднішній день, нині, вже з цього року, серед законодавчих змін є ще одна зміна, яка дає повноваження органам місцевого самоврядування суттєво впливати на, з одної сторони, наповнення бюджетів, про що Валерій Петрович вже згадав, з іншого боку, контролювати, аби справді громадянам, які живуть в тій чи іншій об'єднаній тергромаді, в тому чи іншому місті, зарплата виплачувалася відповідно до законодавчо встановлених рівнів і бажано, щоб вона виплачувалась не мінімальна, а хоча б з врахуванням того тарифу, і вона була достойною. Відповідно до законодавчих змін, знову ж таки, до того закону, яким змінено і взагалі щодо оплати праці, певні моменти були внесені зміни до закону України про місцеве самоврядування, зокрема на виконавчі органи міст обласного значення і об'єднані територіальні громади передбачено повноваження щодо нагляду і контролю за додержанням законодавства про працю. Тобто там йдеться і про ініціативу, і про організацію, і безпосередньо про проведення перевірок з питань дотримання законодавства про працю спеціальними або посадовими особами, або структурними підрозділами на місцевому рівні. Це законодавче право є закріплено, і воно з 1 січня цього року діє. Разом з тим, порядку оформлення матеріалів, порядку проведення перевірок як такого немає затвердженого. Поки що тривають громадські обговорення цього порядку. І, тобто право є, а механізму його реалізації немає? Поки що немає цього механізму реалізації, і аналогічні повноваження, і в тому числі щодо фінансових санкцій, також передані і об'єднаним територіальним громадам, і міськвиконкомам міст обласного значення. Такі повноваження щодо великих штрафів і так далі. Мають бути в цих органах створені, там є певні критерії, виходячи з 20 тисяч населення, має діяти один інспектор праці, безпосередньо не управління Держпраці, а вже на місці. Тобто представник органу
органу місцевого, да, тобто безпосередньо... чи об'єднаної тергромади, чи міста так, Хмельницького, так. чи Кам'янця буде мати посвідчення, буде мати бланки передбачені, але поки що процедурно це закріплено немає. Проект постанови Кабінету міністрів на обговоренні знаходиться зараз, очікується, що прийметься, і тим більше там передбачено певний механізм співпраці місцевого самоврядування в цьому напрямку щодо додержання законодавства про працю із центральними органами виконавчої влади, із фіскальною службою, із пенсійним фондом, із нашим управлінням і так далі, з метою і моніторингу ситуації, оскільки там пов'язані питання з організацією перевірок, і безпосередньо самими перевірками, і взаємодії по перевірці з усіма структурами. Валерію Петровичу, знаю, що наприкінці минулого року отакі спільні, ще до того, тих законодавчих норм, до тих змін всіх законодавчих, такі спільні рейди, спільні перевірки відбувалися в обласному центрі, в Кам'янці, Подільському, і результати їхні були досить суттєвими. Знайшлися ті і підпільні цехи, які, ну, начебто й були, а начебто й не було їх, або зареєстрований приватний підприємець, працює в нього двоє людей, найманих працівників, а насправді там до 20. Так. Було в минулому році, дійсно, ми відпрацьовували за конкретними галузями народного господарства, скажімо. Так, за певними напрямками відпрацьовували таких суб'єктів господарювання. Ну, по місту Хмельницькому це в першу чергу швейні цехи. От. Також салони, перукарні. Доволі неприглядну картину ми встановили на території заводу. Одного із наших заводів встановили, що практично не оформлене у 8 підприємців фізичних осіб, майже 67 чоловік працювали не оформлені сумарно. Значить, на будівництві працювали 15 чоловік, кладку кладуть, будівельники також жоден не оформлений. Це, до речі, та сама інформація, яку інспекція праці ми туди передали. Ми встановили, значить, порушення до нарахували податки, інспекція праці, відповідно, також відпрацювала це підприємця. По Кам'янці-Подільському відібрали ми суб'єктів господарювання, це вже, правда, в цьому році, і поки що взяли їх так в папочку, це готельний бізнес. Там також доволі серйозні, такі, які на слуху наших тих громадян, які люблять відпочивати, готелі, ресторани. Але картина показує, що там люди, практично ті, які офіційно оформлені, не можуть справитися. Тобто фасадний добробут, за так, яким... Так, тобто це все відкладено в папочку до тих пір, поки дійсно будуть оці ці дані механізм сам. Що хочу сказати, у нас минулої неділі відбулася спільна селекторна нарада, яку проводили керівництво ДФС України і інспекції праці. Ми були присутні на тій нараді. Ключове слово – це роз'яснювальна робота, роз'яснювальна робота, роз'яснювальна робота, поки це все робиться. Оце от була канва, це все інше. Тому ми вже от другий тиждень практично розбили по всіх районах графік, і по всіх районах їздять наші працівники, проводять семінари з людьми. Я ще хотіла би торкнутися однієї теми, це виплата зарплати в законодавчо встановленому рівні в сфері агропромисловому. В сфері агропромисловій Хмельниччина позиціонує себе як аграрна область. Разом з тим, у чималої кількості аграріїв, зокрема і на нещодавному громадському зібранні фермерів і аграріїв не лише Хмельниччини, а 17 областей України, йшлося і про ті нюанси у виплаті зарплати, які стосуються агросектору. Скайп-зв'язком з нами є представник одного з агропідприємств Білогірщини, Сергій Васильович Яловчук. Прошу режисера дати можливість нам почути його позиції щодо виплати і нарахування зарплати в цій сфері, і що викликає побоювання у експертів агроринку. Якщо ми говоримо про роботу в сільському господарстві, робота є сезонна, і на час виконання певних робіт нам потрібно залучати додатково робочі люди. Це в тваринництві,
ті, хто допомагають нам робити санації, допомагають робити ветеринарні прививки, людина залучається 4-5 разів в місяць. Скажіть, будь ласка, як людині за 5 днів по 3 години платити заробітну плату 3200 гривень? Ніяк неможливо. Під час проведення конкурсу весняно-польових робіт залучаються сівачі. Люди, які допомагають генеральним добривам, люди, які допомагають працювати при засипці насіння. Люди працюють 8-10 днів в місяці, як їм заплатити 3200 гривень? Ми слухали всі роз'яснення, які можливі, нам кажуть, укладайте цивільно-правові угоди. Уклавши цивільно-правову угоду, людина отримує заробітну плату, отримує стаж своєї роботи. І звернувшись, коли підійде її вік отримувати пенсію, як ми говоримо, чи там пенсійне забезпечення, людина не має стажу трудової діяльності. На сьогоднішній день, піднявши заробітну плату до межі 3200, це піднімається заробітна плата 3200 і охороннику, який є некваліфікований працівник, який ходить по території, дивиться, щоб ферма була надійно захищена від посторонніх людей, і потрібно піднімати, відповідно, виходячи від 3200, зарплату і боярці, і твариннику, і іншій людині. І говорити про дане підняття без збільшення собівартості нашої продукції – це неможливо. На сьогоднішній день, ще ж є друге питання, є введення ПДВ на молоко, яке не було в минулому році. Зараз держава забирає сільгоспвиробника з нас, з кожної літри молока, яке ми виробляємо, 2 гривні. Відповідно, наша продукція для нас стала дорожча на 2 гривні. Власне, що робити аграріям? Які позиції? Позиція держави зрозуміла, позиція аграріїв теж. Який вихід з ситуації бачите ви? Дійсно, як сказано було, цивільно-правовий договір – це не є не вихід з ситуації, яка є. Оскільки по цивільно-правовому договору так само потрібно сплачувати і податки, і єдиний соціальний внесок, якщо це там чи договір підряду, чи договір надання послуг. Але якщо ця робота пов'язана з ризиком для здоров'я, наприклад, там якісь з технікою сільськогосподарською пов'язана, в будь-якому випадку це має бути трудовий договір, це має бути найманий працівник, на якого мають проведений з ним інструктор з охорони праці. І що хочу сказати, якщо немає необхідності залучення, наприклад, повний місяць, а тільки частину місяця, може бути укладено неповний робочий час, може бути укладено, але це не масовий має характер носити. Не можуть всі працівники сільського господарства, наприклад, сільськогосподарського підприємства, бути уповнені на неповний робочий час. Законодавчо не заборонено. Якщо ці роботи дійсно відповідають фактичному, реальному тому, як воно в реальності відбувається, то можна оформити або на неповний робочий тиждень, або на неповний робочий день, якщо це якісь певні години, і оплата праці при цьому має бути пропорційно, виходячи з рівня мінімальної заробітної плати. Валерію Петровичу, ваша позиція. Хочу уточнити, що дійсно, якщо там заключається цивільна права угода на виконання певного об'єму робіт і з виплатою певних коштів, то це не відноситься до тої норми, яку я казав, що потрібно доплачувати до мінімальної заробітної плати ЄСВ. Це не впливає. Це випадок тільки тоді, коли трудова книжка знаходиться в роботодавця. Але разом з тим, як показала практика, от ми продовжуємо зараз моніторити сільськогосподарські підприємства в частині оформлення найманих працівників, наявності земель, от, і відповідно тій сумі податків, які вони декларують, в першу чергу ПДВ. Що ж, дякую вам за сьогоднішній ефір. Наразі наш час вичерпаний. Дякую всім, хто був із нами. Думайте, аналізуйте. Робіть висновки. Побачимось.